і не ЖЕК, і не люди, а влада. Тому що 90% бідних так має взяти влада. Влада кинула цей лозунг. Ми відгукнулися на цей лозунг, ми повинні нам допомогти. Це є, мабуть, справа громади і влади. Громада і влада має бути на принципах паритетних, тому що не має бути егоїзму кожної особи окремо взятої і влади, яка намагається забрати від того свою відповідальність. Мені здається, що має бути і ЖЕК, і держава. Люди зараз, звісно, мають не таку спроможну силу, щоб заплатити. Хоча кажуть, що ці субсидії, ну мені здається, ця субсидія багато чого не дасть людям, щоб вони могли сплатити. А держава і ЖЕК має потурбуватися, раз вони зробили таку ціну на газ. Це ж не люди винні в тому, що така стала ситуація. Держава, ну частково, не повністю, але ж частково держава повинна взяти на себе таку відповідальність. От. Є ж програма зараз, тільки вона працює не досконально. Кожен по своїй, ОСББ свої приміщення отеплює, а, допустим, там кожен своє. Мешканці свої приміщення, ОСББ свої, держава отеплює, там, допустим, якісь школи, дитсадки. Вже давно мешканці беруть на себе всю відповідальність. Ну, це питання вже однозначно вирішено. В державі немає грошей, ні, з'являються свідомі, нормальні люди. Відповідальність лежить на державі, але фактично реалізують реальні дрібні пакети. Люди, мурашки, колись волонтери з мурашок з'явились, броніки тягали. Зараз утеплюємо будинки. Поки що сам собі. І відповідно, єдине, що не всі категорії це можуть зробити. І завжди є люди, яким треба допомагати. Приміщення внутрі брати в своїй квартирі. То, звісно, хазяїн повинен сам подбати про себе, бо хто ж тобі інший зробить? Тільки держава, які люди приходять, головні люди нашого міста до держави, то хай вони хвилюються.